Пісня двадцять перша. Зміст двадцять першої пісні. День тридцять дев'ятий. Пенелопа приносить Одісеєві лук і стріли. Побачивши їх, Евмей і Філотій проливають сльози. Антіной насміхається з них. Телемах. Встановлює жердини для стріляння і пробує натягнути лука. Одісей подає йому знак, щоб він залишив лук. Женихи марно намагаються його натягнути. Одісей відкривається Евмеєві і філотію. Вони готуються вмертвити женихів. Після невдалої. Еврімахової спроби натягти лук, Антіной пропонує відкласти стріляння до наступного дня. Одісей просить, щоб йому дозволили зробити спробу. Женихи проти цього, але за наказом Телемаха лук подано Одісеєві. він його натягує, стріляє і влучає в ціль. Лук Одісею Думку тоді подала ясноока богиня Афіна, мудрій і карія доньці, славетній умом пенелопі, лук женихам принести для змагань в Одісеєвім домі, і сиве залізо подати страшного убивства початок. Вийшла по сходах високих наверх вона власного дому. Вигнутий тонкої з міді, в долоню міцну захопила ключ дуже гарний, і з держальцем зручним слонової кості, Вглиб вона дому пішла з жінками служебними разом, аж у комору, де в схові скарби в дереві лежали золото, мідь і залізо в труді наполегливім куте. Поряд із луком тугим. Лежав сагайдак там набитий стрілами, що вилітають із свистом і стогоном з лука. Вдар Одіссей їх одержав, як був в Лакадемоні гостем від Еврітіда і Фіта, що був на безсмертного схожий. Стрілись в Месені вони, в ортілоха розумного домі, Мав Одісей там борги постягать, щоб були йому винні люди цілої країни Месенської. Перевезли бо на кораблях многовеслих зітаки до себе месенці, триста овець густорунних, ще й разом із їх пастухами. Ще юнаком Одісей у цій справі послом до них їздив в дальню дорогу, старішини й батько його посилали. Що ж до Іфіта? Він коней шукав, аж дванадцять пропало в нього кобил та мулів, придатних уже до роботи. Згодом вони до недолі і смерті його спричинились, в час, коли з Зевсовим сином, відважним душею гераклом, славним у подвигах мужніх, він бачився до нього, прийшовши. Гостя свого він убив у власному домі своєму, не посоромивсь тоді, ні ока богів, ані столу, де нечистивий його частував він, так гостя убивши, позибирав він з конюшень, кобил його міцно копитих. Отже, шукаючи їх, і фіт за Одісеєм зустрівся, дав йому лука, що вдар від великого мав він Евріта. Той залишив його сину, вмираючи в домі високим. А Одіссей йому гострий дав меч та ще й списа міцного, щирої дружби завдаток. та сісти їм разом до столу І ближче спізнатися не довелося. Раніше син зевсів вбив Еврітіда і Фіта, що був небесмертно схожий, і Одісеєві лук дарував. Та, йдучи у походи. На кораблях чорнобоких не брав одісей із собою лука того, а як спогад про любого друга він дома завжди його залишав і носив у своїй лиш країні. От до дверей підійшла пенелопа в жінках богосвітла, переступила дубовий. Поріг, що колись його тесля гладко увесь обтисав і вирівняв брусся шнуру, управив одвірки міцні і двері світлисті навісив. Ремінь вона від дверного кільця відв'язала швиденько, вставила ключ у щілину і засув, відсунувши тихо, двері штовхнула. І раптом вони заревли тоді, наче бик. Що на луках пасеться, ривли отак двері, пригарні, діткнуті мідним ключем і враз розчинилися навстіж. Вийшла вона на високий поміст, де у неї стояли скрині, що повні доверху одежі були запашної, сп'явшись навшпиньки, зняла із кілка вона лук скорострільний, разом. З налучним світлястим, що був він загорнутий в ньому, сіла у крісло, вона поклала собі на коліна лук владаря, напучень і знявши, і заплакала гірко. А вдовольнивши зажурене серце плачемного слізним. До женихів родовитих, вона увійшла у господу, з луком тугим несучи. У руках сагайдак весь набитий стрілами, що вилітають із свистом і стогоном з лука. Вслід їй служниці скриню велику внесли, що лежало міді багато у ній і заліза, вся зброя держався, до женихів увійшовши окраса жінок богосвітла, стала вона під одвірком, що дах підпирав, Надійно лиця закрила собі світлистим ясним покривалом, з нею обабіч стояли обидві служниці дбайливі, до женихів вона зразу озвалась тоді і сказала: Слухайте всі, женихи, невгамовні, цей дім облягли ви, щоб безнастанно весь час отут їсти і пити, бо надто. Довго господаря дома немає, тож виправдань інших ви не здолаєте дати, крім того, що має з вас кожен намір посватить мене і взяти собі за дружину. Що ж, женихи, для цього почніть між собою змагання? Дам ось великий вам лук, богорівного я Одіссея. Хто тятиву? Як найлегше у спритних долонях натягне, і всі он дванадцять сокир, крізь вушка стрілою прошиє. Разом із ним я піду, залишивши подружню оселю, гарну й красиву таку, і набутку всілякого повну. Мабуть, не раз і в сні я згадувать буду про неї. Мовивши так, Богосвітлому, каже вона, свинопасу, лук той подать женихам і покласти їм сиве залізо. Взяв і сльозами евмей і поклав перед ними ту зброю. Плакав також волопас, господарів луку пізнавши. Лаять їх став тіною!» На ім'я, окликаючи, й мовив Ех, селюки ви дурні. У вас думка лише про сьогодні, нащо нікчеми ви сльози ллєте, і цій жінці у грудях серце хвилюєте, біль і без того їй душу проймає, з дня, що назавжди від неї коханого взяв чоловіка. Отже, сидіть собі мовчки, та їжте, а плакать за двері. Геть забирайте від сіль, тільки лук не забудьте лишити. Щоб женихи до змагань могли стати безпечно, нелегко. Думаю, буде нам лук цей натягувати, струганий гладко, поміж усіх тут присутніх немає, бо жодного мужа, як одісей був, на власні я очі колись його бачив і пам'ятаю, хоч сам іще хлопцем малим тоді був я. Так говорив він. А серцем у грудях плекав ще надію, що тятиву він натягне і стрілу крізь залізо пропустить. Справді ж, то перший стріли разючої мав скуштувати сміливих рук Одісея, якого у нього ж у домі так він безчестив ще й інших на те підбиваючи друзів. Отже озвалась до них Телемахова сила священна. Горенько, розуму зовсім мене сам кроніон позбавив. Матінко люба моя, розсудлива завжди й розумна. Каже, що заміж виходить, за іншого й дім покидає. Я ж тільки знаю, сміюсь, та серцем безумним радію. Що ж женихі? Починайте змагання за цю нагороду. Жінки такої тепер не знайти ні в Ахейській країні, ні у священному пілосі, ні в Арголідій Мікенах, ні на ітаці самій, ні на чорній землі Суходолу. Знаєте це ви й самі, навіщо ж хвалить мені матір? Не допускайте ж п'яних відмовок і не відкладайте. Лучних надалі змагань, щоб могли ми їх бачити врешті. Спробую я в стрілянині із лука і сам позмагатись, як тятиву б натягнув я і стрілу пропустив крізь залізо. То не смутила б тоді, моя мати мене, і за іншим з дому тоді не пішла б, раз уже вмію тримати прекрасну я батькову зброю. З цими словами він раптом. Підвівся з плечей своїх скинув плащ пурпуровий і гострий свій меч, що висів на раменах, передусім поставив сокири, для них, прокопавши довгий рівчак. рядком, усі вирівняв їх він по шнуру і землю кругом утоптав. Усі дивувались, Ахеї, як їх поставив доладно, хоч досі цього і не бачив. Він Відступив до порога, щоб спробувати лук натягнути. Тричі з великим зусиллям зігнути його намагався, тричі снаги бракувало, але не втрачав він надії і тятиву натягнути й стрілу пропустить крізь залізо. Може б, її натягнув, у четверто, напруживши сили, та Одісей, лиш кивнувши чолом, Намагання ці стримав. Знову озвалась до них Телемахова сила священна. Горенько, видно, й лишусь, я слабкий та безсилий, чи надто я молодий, і на руки свої ще покластись не можу, щоб захиститись від мужа, що кривдити нас починає. Спробуйте ж ви, що від мене, мабуть, набагато сильніші. Лук натягнути, давайте почнімо уже наші змагання. Мовивши так і на землю, поставивши лук біля себе, тут же його до дверей прислонив він, обтесаних гладко, поряд із ним і стрілу притулив до окільця дверного, потім, вернувшись, сів він у крісло, з якого підвівся. Саме тоді обізвався до них Антіной, син Евпейта. — Товариші, чергою всі зліво направо ставайте, з місця почавши того, від кіля нам вино наливають. Так говорив Антіной, і подобалось всім його слово. Перший з усіх женихів підвівся Леод, син Ойнопа. Був він на жертвах у них ворожбит при кратері чудовій завжди сидів іздаля. Та йому не були до вподоби всі ці безчинства зухвалі, й осуджував тих женихів він. Першим і лук Одісеїв, із гострою взяв він стрілою і відступив до порога, щоб спробувати лук натягнути. Та не зігнув незвичні. Та ніжні зомліли відразу руки його, Звернувся тоді до женихів він і мовив. Друзі, не міг натягнуть я, хай спробує інший хто небудь. Лук цей для духа й душі багатьох із мужів найзначніших прикростей може завдать. Набагато бо краще умерти, ніж животіти, позбувшись того, Задля чого весь час тут всі ми збирались, чого день у день ми так довго чекали. Мабуть, і зараз іще не один сподівається й прагне заміж узяти собі пенелопу жону Одісея. Кожен, хто спробує лук, той невдало, нехай зрозуміє іншу належить йому і захеянок, гарно убраних, сватити віном її. Добиваючись, вийде за того заміж вона, хто більш принесе їй і хто їй судився. Мовивши так і на землю, поставивши лук біля себе, тут же його до дверей прислонив він обтесаних гладко, поряд із ним і стрілу притулив до окільця дверного, потім, вернувшись, сів він у крісло, з якого підвівся. Лаять Леода почав Антіной і на нього кричати, що за слова крізь зубів, огорожу проскочили в тебе. Буйні, страшні ці розмови твої, я з обуренням слухав. Лук цей для тіла й душі багатьох із мужів, найзначніших, прикростей може завдать, якщо й ти натягати не можеш. Що ж? Не таким тебе мати поважно на світ породила, щоб тятиву натягнути, умів ти і стріли пускати. Знайдуться тут женихи, благородні, що швидко натягнуть. Мовивши це, звернувся до Мелантія він, козопаса. Ну, бо, Мелантію, живо огонь розпалив господі. Потім великий ослін. Накривши руном, ти поставиш, далі скомори внеси, туди лою кружало велике, щоб, розігрівши його, ним лук юнаки намастили і, натягнувши той лук, почали б уже наші змагання. Так він сказав і вогонь неугасний роздмухав Мелантій, потім великий ослін, накривши руном, він поставив, Далі з комори приніс туди лою кружало велике, лук юнаки намастили і натягувать стали, та лука все ж натягнуть не могли, бракувало для цього їм сили. Лиш Антіной з Еврімахом на бога подібним не брались, два женихів ватажки, відвагою й родом знатніші. Вийшли тоді одночасно з господи тієї обоє, і волопас і свинар Одіссея божистого, вірний, вийшов за ними услід і сам Одісей Богосвітлий. Як за дверима уже опинились вони й за подвір'ям, словом ласкавим озвався до них Одісей і промовив: Хтів би я щось волопасе і свинарю, сказати вам, та, може, Краще мовчать, але дух мій мене говорить, спонукає. Чи помогли б Одіссеєві ви, якби тут він нежданно сам з'явився між нами якимось приведений богом, чи женихам ви тоді помагали б, а чи Одісею? Прямо скажіть ви мені, як дух вам наказує і серце. Відповідаючи так, Воловий пастух йому мовив. «Зевсе наш батьку, якби ж то ти справді здійснив це бажання. Хай би вернувся цей муж, хай Бог приведе його швидше. Сам би тоді ти побачив, які в мене сила й руки. Отже, так само й Евмей почав до безсмертних молитись, щоб якнайшвидше в свій дім одісей велемудрий вернувся, лиш після того. Як справжні, він сам у них вивідав мислі, в відповідь знову до них і з такими звернувся словами. Це ж бо я сам перед вами. Багато недолі зазнавши, аж через двадцять я років вернувся до рідного краю. Знаю, щелядників усіх у моїм домі приїзд мій жаданий, вам лише двом. Не чув я, щоб інший хто небудь між ними вічних благав ви богів додому мене повернути. Як воно статися має, всю правду обом вам скажу я. Як женихів гордовитих, сам Бог через мене здолає, вам я обом і жінок приведу і майном забезпечу, і поряд з моїм вам будинки поставлю, ви будете, наче товариші Телемаха, Мені чи брати його рідні. Незаперечну ознаку ще можу я вам показати, щоб безсумнівно у серці своїм ви упевнились, хто я. Шрам на нозі, де кабан колись іклими білими вдарив, як із синами Автоліка, я полював на Парнасі. Мовивши це, і зняв він лахміття з великого Шраму. Ті ж тільки глянули добре господаря зразу ж пізнали, Мудрого стали вони, Одісея слізьми обнімати, в голову й плечі з любов'ю обидва його цілували. В відповідь сам Одісей цілував їм і голови, й руки, в уболюванні, й журбі, так зайшло б їм і сонце за обрій, та Одісей їх і сам уже стримувати став, і промовив Годі вже плакати вам. І зітхать, а то хто ще побачить. Вийшовши з дому сюди, і всім, хто там є, розголосить, входьте ж по одному в дім, та разом удвох не заходьте. Перший я, а за мною вже ви, і такий буде знак вам. Мабуть, ніхто із присутніх отут женихів благородних дати мені не дозволить ні лука, ні стріл в сагайдаку. Отже тоді, богосвітлий Евмею, ти через господу лук принесеш і даси мені в руки, жінкам же накажеш позачиняти всі двері в господу на засуви щільно. А як котра з них чистогін, почуючи крик чоловічий, замкнених наших покоїв, ні одна з кімнати за двері, хай не виходить, хай тихо, сидить біля праці своєї. Ти ж богосвітлий філотію, маєш на брамі знадвору засув засунутий зразу ж вірьовкою перев'язати. Словом, цим в дім увійшов, побудований зручно й вигідно, а увійшовши, сів він у крісло, з якого підвівся. За Одісеєм, божистим, услід його слуги вернулись. А Еврімах уже лука в руках повертав усіляко. Звідси то звідти його, на вогні нагрівав він та лука все ж натягнути не міг, аж серцем стогнав гордовитим. Навіть розсердився він і нарешті озвався і промовив Горе, одна лиш гризота за себе мені і за всіх вас. Я вже не так отим шлюбом журюсь, хоч і це мені прикро. Є бо ще й інших багато ахеюнок тут, на Ітаці, морем, омиті, і всюди, по інших містах і країнах. А що такими себе слабосилими тут показали, проти божистого ми, Одісея, що й лук натягнути ми не змогли, то вічна ганьба нам у всіх поколіннях. Знову звався до нього тоді Антіной, син Евпейта, ні, Еврімаху, не буде цього ти ж сам розумієш. Нині вшановують люди на честь Аполлона велике свято. Хто ж лука у день цей натягувать, мав би? спокійно, це відкладім. А сокири, що тут їх уряд встановили, хай залишаються, їх бо, гадаю, ніхто не украде. До Одісея, сина Лаерта в господу зайшовши. Ну ж бо хай келихи нам, виночерпій налє, аж повінця, щоб узливанням почавши, ми й лука туго відклали. А не світанок Мелантію ми козопасові скажем, кіз добірних пригнати, сілої отари найкращих, стегна їх ми. Славнолукому в жертву складемо полону, потім візьмемось за лук і закінчимо наші змагання. Так говорив Антіной, і подобалась їм його мова. Воду окличники стали на руки тоді їм зливати, понаповняли кратери петвом юнаки аж повінця і між всіма розділили по покелихах рівно розливши. По узливанні й самі вони випили, скільки хотіли. Тут, замишляючи хитрість, сказав Одіссей велемудрий Слухайте, бо, женихи, володарки славетної, маю те вам сказати, до чого у грудях мій дух спонукає. А особливо тебе, Еврімаху, й тебе, Антіною, богоподібний, благаю. Подав би ти слушну пораду, лук залишити сьогодні на волю богів це поклавши, завтра ж нам Бог перемогу пошле кому забажає. Дайте ж но лук мені, гладко обточений, щоб перед вами спробувать руки і міць свою міг'я, чи є ще у мене. Сила, що мав я раніше колись у гнучких своїх м'язах, чи змарнували її недоля моя і блукання? Так він сказав женихи ж, обуренням всі запалали з страху, що справді він зможе обточений лук натягнути. Лаять чужинця, почав Антіной і на нього кричати Ох. Приблудо нещасний, ти розуму зовсім позбувся. Мало тобі, що на учті спокійно між нас, благородних, ти ось сидиш і їси безборонно, і наші розмови, і бесіди слухаєш тут. Адже досі ніхто із чужинців, а з жебраків особливо, не слухав ще наші розмови. Медосолодким вином одрумане йти, воно шкодить кожному, хто його п'є на всю пельку, не знаючи мір. Славному Еврітіону кентаврові, як до лапітів, та до відважного духом вождя їх прибув Пірітоя, шкоди воно ж завдало, вином затуманивши розум, бешкету в буйстві на кою він в домі того Пірітоя. Гнівом охоплені з місць своїх разом схопились герої, витягли разом за двері його і нещадною міддю вуха і ніс відтяли. А він, одурманений зовсім, так і пішов з божевіллям в своєму безумному серці. От між людей і кентаврів відтоді пішла ворожнеча. Перший же лиха собі і завдав він, вином тоді впившись. Опереджаю й тебе, пробіду я велику, якщо ти лук натягатимеш тут. Співчуття ти ні в кого не знайдеш в нашій країні, коли ми тебе в кораблі чорнобоким на суходіл до ехета державця губителя смертних вирядим. А від тіля вже рятунку нема, тож спокійно, пий і не дуже спіши з молодими в змагання вступати. Мовить, озвавшись до нього, тоді Пенелопа розумна. Ні, Антіною було б таки несправедливо й негарно кривдить гостей Телемаха, що в дім цей до нього приходять. Справді ти думав, що знайде цей гість у руках своїх силу, Лук Одісею як слід натягнуть і. Поклавшись на неї, в дім свій мене поведе і візьме собі за дружину. Сам в глибині свого серця надії він цієї не має, отже нема чого вам своєю журитись душею. Далі учтуйте собі, з нічого нічого й не вийде. В відповідь так Еврімах, син поліба до неї, промовив Мудра і карія, донько, славетна умом пенелопо, хто б таке думав, що він тебе візьме, нічого не вийде. Ми боїмося лише від мужів і жінок поговору, щоб між ахеями роду низького не мовив хто небудь значно слабіші мужі, дружину відважного мужа, сватою тут, а самі ж і лук натягнути не можуть. А заблукав сюди зайда якийсь чужинець жебрущий, легко лук натягнув і залізо прошив він стрілою. Так говоритимуть нам же велике то буде безчестя. Відповідаючи, мовить йому Пенелопа розумна. Ні, Еврімаху, для тих уже досить неслави в народі, Хто не соромиться дім і маєток увесь об'їдати славного мужа, яке ж ви вбачаєте в тому безчестя? Цей же чужинець і зростом високий, і постаттю дужий, і запевняє, що знатним він може хвалитися батьком, дайте ж бо лук йому гладко обточений, хай вже побачим. От що скажу я тобі, і справді воно так і буде. Якщо натягне він лук і дасть полон йому славу, в плащ і хітон одягну його, і в інше одіння красиве, Гострого дам йому списа, від псів і людей захищатись, меч йому дам я досічний і пару сандалій на ноги. І споряджу, куди серцем своїм і душею він прагне. Відповідаючи, мовив на це телемах тямовитий. Мати моя, кому схочу, той дам я цей лук, бо крім мене права немає має за хею ніхто його дать чи не дати. Скільки їх тут не кермує на цій кременистій ітаці, скільки не є з островів близ Еліди багатої кіньми. Не заборонить ніхто проти волі моєї, як схочу дати чужинцеві лук. Той назавжди, нехай собі носить. Краще до себе вертайся і пильнуй там своєї роботи, кросин своїх веретен, та доглянь, щоб служниці у домі всі працювали як слід, а розмови про лук чоловіча справа, найбільше ж моя, бо я лише в домі господар. Подиву повна до себе вернулась тоді Пенелопа. Синове слово розумне Їй глибоко в душу запало. В горницю верхню вона, із служницями вийшовши, довго плакала за одісеєм, за мужем коханим, аж поки сном їй солодким повіки звела Ясноока Афіна. Лук же зігнутий узяв і поніс свинопас погосвітлий. а женихи. Усі разом тоді на весь дім закричали. Дехто й таке говорив із тих юнаків веледумних. Гей, куди це ти лук, той несеш, свинопасине щасний. Скоро приблудо тебе між свиней твоїх там на безлюдді пси поїдять, що їх сам згодував ти, якщо милосердний буде до нас Аполлон і всі інші богове безсмертні. Так вони мовили. Він же той лук де йшов, там і кинув, зляканий тим, що усі женихи на весь дім закричали. Та телемах свого боку погрозливо крикнув до нього Тату, лук віднеси. Тож не кожного слухати треба, хоч я й молодший за тебе, а можу, тебе камінцями вигнати в поле. Адже небагато я силою дужчиї. От якби я, так же само, і за всіх женихів гордовитих, скільки є в домі, був би руками і силою душій, от би, напевно, тоді я примусив із нашого дому з жахом забратися тих, що чинить отут неподобства. Так говорив він, і в відповідь весело зареготали всі женихи, і відлягловних на серці від гніву тяжкого на телемаха. Свинар поніс тоді через господу лук і його велемудрому дав Одісеєві в руки. Вмить він гукнув годувальницю і мовив старій Евріклеї от що звелів телемах розумне моя Евріклеє, позичиняю всі двері в господу на засуби, щільно. Вчуєш, яка ще рядинок, чи стогін, чи крик чоловічий. В замкнених наших покоях ні одна з кімнати за двері хай не виходить, хай тихо сидить біля праці своєї. Так він промовив у неї ж безкрилим лишилося слово, і до кімнат, де жили вони, двері сама зачинила. Вискочив мовчки тоді із дому Філотій за двері і браму замкнув, що веде в обгороджене муром подвір'я. Біля сіней корабельна там линва лежала, значосів звите папірусних, нею він засув зв'язав на воротях, а повернувшися, сів у крісло, з якого підвівся. І на Одісея зорив. А той на свій лук роздивлявся. Так його і сяк, уважно з усіх розглядаючи боків, чи не сточили ще Рога в відсутність господаря черви. Дехто й таке говорив, на сусіда свого позирнувши. Знається, видно, й на луках приблуда цей злодійкувати. Думати можна, що й дома у нього є лук такий самий, чи й змайструвати такого ж він хоче. В руках бо все крутить, так уже й сяк його цей от на збитки удатний бродяга. Інші й таке говорили із тих юнаків велимудрих. Хай би так само йому і назавжди в усьому щастило, як коли небудь він лука здолає цього натягнути. Так женихи говорили, в той час Одісей велемудрий, лук свій, узявши великий, увесь його пильно оглянув. Як чоловік у грі на формінзі і співах умілий, легко струну на кілочок новий натягнути здолає, скручену кишку овечу з кінців із обох прив'язавши, так без зусилля свій лук натягнув одісей велемудрий. Зразу ж тоді й тятиви правицею злегка торкнувся, дзвінко вона пролунала, мов ластівки голос чудесний. Смуток великий, серця охопив женихам їх обличчя, зблідли. Сам Зевс громозвучну тут виявив з неба ознаку. Серцем зрадів, витривалий в біді одісей Богосвітлий, з того, що син гнучкомудрого Кроноса дав це знамення. Бистро узяв він стрілу, що самотньо одна лиш лежала з краю стола, усі інші. В місткому були сагайдаку, сховані, їх на собі Ахеїті мали зазнати. Взявши за лук, почав тятиву від зазубрин сидьма натягувати він і, націлившись, випустив бистру з лука стрілу, Ані трохи не схибив він. Жодного вушка не зачепив у сокирах. Усі їх стрілою прошивши мідно тяжкою. Тоді одісей Телемахові мовив: Не осоромив тебе, Телемаху, твій гість, у покоях, сидячи цих, не схибно у ціль я влучив, недовго лук цей натягував я, ще сила моя збереглася. Марно мені женихи докаряють, даремно безчестять. Ну, а тепер і вечерю вже час готувати ахеям, поки ще видно, а потім ще й інший втіхи спожити. У співах з формінгою це наймиліше є учте окраса. Мовивши так, він бровами повів Мечем мідногострим підперезавсь телемах богорівного син Одісея, в руки взяв списа свого. І ззаду за батьковим кріслом став поблизу біля нього, озброєний сяйною міддю.